Чорнобильська зона на сьогодні – це є вже всесвітньо відома атракція, яка, завдяки якій власне, люди їдуть в Україну, якщо ми говоримо про туристів. І, на превеликий жаль, на сьогоднішній день тобто, цей об'єкт не має жодного офіційного статусу. Тому, якби так сталося в майбутньому, це пішло б тільки на користь. З'явилася якась, як мінімум, відповідальність. Не тільки для відвідувачів, а також і серед наших можновладців, да, перед цим об'єктом. Тому що так чи інакше локація потребує певних ремонтних дій. Той факт, що останнім часом туди почали їздити туристи, і самі об'єкти почали руйнуватися, ці два фактори, два в одному, змусили говорити про те, що таке надбання, воно є надбанням не тільки українців, а всього людства. Так, зона може бути і має бути відкрита для людей, але виносити звідти вони мають не лише пригоди, як сталкери, які опиняються в якійсь забороненій території. Вони мають виходити більш наповненими і історичною пам'яттю.